История про кино и тело. Так критики говорят о новом романе «Saint Porno» украинского блогера и путешественника Богдана Логвиненко. Это история актрисы, которая снималась в так называемом взрослом кино. Героиня правдиво и без купюр рассказывает о своей деятельности. Скандальный роман с момента выхода стал бестселлером. Первый тираж был раскуплен за несколько дней с момента выхода. Представить новинку Богдан Логвиненко приехал из Запорожья, как говорит сам, не ожидал, что книга будет пользоваться большим спросом. Публикуя роман, хотел поднять проблему, которая до сих пор остается табу для украинского общества. Автор уверяет, в своем произведении он не дает оценок и не поддерживает какую-либо сторону. Я побачив тут значно більше стереотипів, які можна там розбити, якихось шаблонів. Тому, звісно, і мої деякі стереотипи поламалися, але здебільшого це стосувалося тем, про які я навіть не задумувався до моменту написання. Побачили це, коли запрошували людей і побачили через їхню реакцію. Вони не хочуть чути, але тут такий цікавий момент, чи люди не знають, про що книжка. Вони не вчитуються в анотацію, вони книжку не читали, вони засуджують. А насправді Богдан не висловлює якоїсь думки, він просто не підтримує, не засуджує, він просто викладає цю історію, як вона є.